Телеграм більше не безкоштовний. Жителі США масово переходять на електрокари, а найкращим смартфоном визнали Samsung Galaxy Note 20 Ultra. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину КТС, і це постійна рубрика Breaking News. Поїхали. У мережі з'явилися чутки, що розробники Telegram планують зробити преміум-підписку для свого безкоштовного месенджеру. Цю функцію помітили у бета-версії месенджера для iOS під номером 872. За окрему плату Telegram пропонуватиме спеціальні набори стікерів, а також унікальні реакції на повідомлення. Їх не бачитимуть звичайні користувачі. Усі звірі рівні, проте є рівніші за інших. А це пам'ятник свині. Які ще будуть плюшки у преміум-підписці, поки що невідомо, але вангує, що це буде позбавлення від реклами, як було, наприклад, на Ютубі. Автори бенчмарку Antutu опублікували топ-10 смартфонів, які найбільше влаштовують своїх власників. Беззмінним лідером вже декілька місяців є Samsung Galaxy Note 20 Ultra. У трійку потрапило одразу два смартфони Xiaomi – 12X та Redmi Note 11 Pro Plus. Зазначимо, що обидва не є флагманами. Samsung Galaxy S21 Ultra і Huawei P50 Pro закрили п'ятірку. До речі, останній за підсумками березня входив до топ-3. Другу п'ятірку також відкриває флагман компанії з Південної Кореї – Samsung Galaxy S22 Ultra. Слідом за ним розташувалися Honor Magic 3 Pro та версія Ultimate, між якими влаштувався торішній хіт Realme GT. Замикає десятку Honor 60 Pro. Яблукофани, видохніть, тихенько. Цей топ стосується лише Android-смартфонів, тому що Apple порівнювати не можна ні з чим. Адміністрація президента США оголосила про запуск програми збільшення виробництва акумуляторів для переходу від бензинових та дизельних автомобілів до електрокарів. На це уряд виділив аж 3,1 мільярди доларів. Що ж ти зробив, Байден? Міністерство енергетики витратить ці кошти на виділення грантів для створення або розширення виробництва акумуляторів та компонентів до них, а також будівництво підприємств із їхнього перероблювання. Перший крок з електрифікації авто було зроблено ще у квітні, коли Байден ухвалив закон про оборонне виробництво, що полегшувало та покращувало видобуток корисних копалин. Закон передбачає створення автоакумуляторів та центрів довготривалого зберігання енергії, що дозволить компаніям отримувати фінансування з видобутку сировини для виробництва електромобілів, наприклад, літію, нікелю, кобальту, графіту та марганцю. До 2030 року Білий Дім планує збільшити обсяг продажу електромобілів до 50%. Для цього створять цілу мережу зарядних станцій та введуть спеціальні податкові пільги для тих, хто хоче придбати собі електрокар. І це все в той час, як ти ніяк не можеш собі пригнати з Польщі Nissan Leaf. На цей час США лише третій за величиною ринок електромобілів у світі. На першому місці – Китай, а на другому – Європа. До речі, нещодавно навіть дочірня компанія Harley Davidson випустила новий тізер свого електробайку. LiveWire – окремий бренд повністю електричних мотоциклів, який було сформовано у травні 2021 року з підрозділу Harley Davidson. Готується до випуску нової моделі електробайку під назвою Del Mar. У короткому відео бренд тизерить його вихід та вказує дату – 10 травня. Ілон Маск передав Україні сонячні панелі та системи збереження енергії Tesla Powerwall. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Їх отримали дві амбулаторії в Бородянці і Ірпіні. Ці сонячні батареї та генератори здобули велику популярність в Америці. Енергетична система Powerwall має високу автономність і забезпечує резервне живлення під час відключень електрики, пише Федоров. Людство все частіше звертається до використання сонячної енергії. Це були усі новини цього тижня. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та стукайте у дзвіночок, аби нічого не пропустити. Все буде Україна!